Державна школа вітає своїх глядачів на каналі ТТБ. І сьогодні ми будемо говорити про верхову їзду, про спілкування і мову із цими прекрасними тваринами, та як дружба із ними впливає на наших діток. Отож, дивіться, буде цікаво. Щоб дізнатися більше про цих прекрасних тварин та про спілкування з ними, мамина школа відвідала справжній конкурс – змагання з подолання перешкод верхи на коні, що проходять на спеціальному полі. Конкурс почали проводити з середини 19 століття в Бельгії, потім Франції та Італії. Залежно від кількості перешкод та їх висоти, конкурс поділяють на легкий, середній, важкий та вищий. Любителі коней стверджують, що це дуже розумна, вірна і благородна тварина, спілкування з якою дає безліч позитивних емоцій і навіть має лікувальну дію. Про це не із слів знає тренер з кінного спорту Яна Дзявульська. Дівчина уже 10 років працює з цими тваринами. Її перше знайомство відбулось у 1,5 роки. У мене було перше слово не мама, не тато, а кінь. Хто це був, як його звали? Це була кобила, молода кобила, звали Аліса. Скільки продовжувалась ваша дружба і от самі яскраві спогади тих днів? Дружба була дуже довгою, я вже поступила в навчальний заклад, у мене ще була цей коник. Самі яскраві спогади – це коли ти сідаєш на коня, їдеш в поле галопом і тебе нічого не стримує. Так, з часом це спілкування привело в кінний спорт – захоплення на все життя. Кінь – сама тварина, яка розвиває дітей і заспокоює в якомусь ракурсі, якщо є діти хворі, є діти здорові, але багато хто заспокоїться на цих конях. І коні багато що дають – розвиток в рухах, розвиток в розумовому. Все залежить від дітей. Верхова їзда впливає дуже добре на здоров'я по руховому апарату, серцево-судинний, заспокоює нерви, ще раз повторююся. Ну і позитивні емоції дуже багато. Важливо знати, коні, як і люди, мають свій характер. А для того, щоб керувати конем або змусити його виконати навіть елементарний рух, треба добре володіти своїм тілом. Поряд із Яною її друг Одіссей. Спільну мову знайшли уже давно. Це моя конячка, таку, яку я безмежно люблю, я без нього жити не можу. А працюємо ми вже з ним 6-7 рік приблизно. Я його з дитинства сама заїжджала, сама виступаю. Він виступає на змаганнях по Західній Україні, був 2 рази чемпіоном. Є мова коней, але це розуміється інтуїтивно на підсвідомості людини, як вона спілкується з цією твариною. Розкажіть про його характер. Чи одразу знайшли з ним спільну мову? З ним одразу не знаходилися спільної мови, тому що це був молодий кінь, якому хочеться бігати поля свободи. Поступово ми знайшли спільну мову. І зараз ні я без нього не можу, ні він без мене не може. Їзда верхи для школярки Юлі Чобу – це один з найкращих способів розслабитись, підвищити концентрацію вольових якостей, отримати позитивний емоційний заряд, а також поліпшити загальний стан здоров'я. Дівчинка уже 3 роки займається верховою їздою. Зараз їздить на Тріумфі. Перше знайомство з конем пам'ятає донині. Це відбулося літом 20 липня. Десь 2-3 роки тому. Пам'ятаєш цей день? Як його звали? Який це був коник? Це був Бистрий кінь. Звали його Бистрий, так? Так. Він норовливий, не норовливий. Ну, і то, і то. Як ти знайшла з ним спільну мову? Ну, з важкістю. З важкістю, але все ж таки вдалося налагодити співпрацю. Так. Заняття кінним спортом – це перш за все залучення дітей до здорового способу життя, переконана молода мама і учасниця змагань Лілія Бартошевська. А якщо з конем удалося порозумітися, зразу задоволення від заняття гарантоване. Це було дуже страшно, я дуже переживала, дуже боялася, але все пройшло, ми вже познайомилися і коні дуже заспокоюють, дуже розвиваються дуже всі м'язи. От, дуже позитивно, одним словом, це вам подобається. Так.
Кінь – унікальний живий тренажер, який приводить в тонус весь організм та стимулює роботу значної кількості м'язів, які рідко задіяні у повсякденних рухах. Найактивніше при катанні на коні працюють м'язи ніг, пресу, плечового поясу та м'язи спини, так званий м'язовий корсет. Запорука успіху не лише в силі. Не менш важливими є гнучкість, розтяжка, плавність та координація рухів всього тіла. Верхова їзда розвиває відчуття рівноваги, коригує поставу та гармонізує координацію рухів. Знайомтесь, наймолодша учасниця конкуру Єва Кубасюк. Дівчинка з раннього дитинства у сідлі. Щоб їзда на коні стала корисною, треба знати декілька правил. У мене дуже яскраві враження. Мені подобається верхова їзда. Це такий спорт, що ти відчуваєш, ніби ти летиш на коні. Ти відчуваєш неймовірну легкість, ніби ти свобідна. У тебе є свій коник, так? Так. Як його звати? Розкажи про нього. Його звати Белла, він вороної масті, починає відцвітати під сірий колір. Можна зрозуміти, що думає кінь по положенню вух. А розкажи детальніше. Якщо вуха перебувають в середньому положенні, то кінь просто, наприклад, ось так, то він зацікавлений вами. Якщо вони притиснуті до голови, він злиться і може атакувати. Є ще якісь ознаки? Ну так, наприклад, якщо він б'є копитом, він чогось чекає нетерпляче. Коли він спокійно стоїть, то це знак покори. Спілкування з розумними і чуйними тваринами, природа і свіже повітря, фізична активність і однодумці поруч – хіба не ідеальні умови для прекрасного настрою? Саме це почуття завжди притаманне Каріні Вороніній і її друзям. Людині варто не бути жорстоким з цією твариною. Тобто, коли навіть кінь не правий, він там норовливо себе поводить, ти мусиш найласковіше показати йому свою любов і турботу. Тобто не можна бити без причини, потрібно до нього лояльно відноситись. Розумієте, потрібно відчувати цю тварину, наприклад, якщо кінь, себе самопочуття його передається, дуже передається, коли він захворів, ти себе можеш погано почувати. Тобто це надзвичайно передається на людину. Характер передається абсолютно. Я можу сказати, що на кожному коні ти сідаєш і кінь підлаштовується під тебе. В тебе поганий настрій, в коня поганий настрій. В тебе дуже чудовий настрій, в коня чудовий настрій. Тобто це відноситься як до людини, так і до коня. Крім того, заняття кінним спортом має потужний психологічний вплив на дітей. Ще з давніх давен відомо про користь верхової їзди та позитивні наслідки від спілкування з конем. Древні греки запровадили спеціальний термін – іпотерапія, який і нині широко використовується у всьому світі. Іпотерапію радять лікарі як терапевтичний метод при різних недугах. На змаганнях ми зустріли родину, яка була не схожа на учасників конкуру. Дівчатка, близнята і їхня мама не відходили від рудої кобили Бони. Виявляється, що ця тварина вилікувала 11-річних Софію і Соломію від небезпечної хвороби. Цієї весни ми захворіли на вірусну хворобу кашлюк. І скільки ми не пили ліків, ліки абсолютно не давали ніякого результату. Порадили хіба що гормони, які притуплюють центр, який викликає кашель. І тримати дітей на гормонах також не хотілося. Народна медицина говорить, що найкраще лікування такої хвороби – це перебування зранку в конюшні. І ми приїхали сюди, в Стару Підкову, попросилися до Яни, яка люб'язно нам дозволила, що ми приїжджали кожного ранку. І от біля цієї гарної кобилки Бони ми проводили щоранку, близько півгодини в закритій конюшні, в такому ще тому теплому ранковому запасі. А після того Яна доїла нам кобилку і ми пили молоко. Так
протягом 2 тижнів ми їздили в Стару Підкову, і ви знаєте, нам без гормональних препаратів пройшов наш кашлюк. Тобто ми відчули зразу покращення, а буквально до місяця часу ми забулися про цей кашель. І відтоді ми приїжджаємо до наших годувальниць, лікувальниць. Ми їх постійно, тепер ми їх годуємо цукром, печеньком. Дівчата з задоволенням просто обнімають їх. Це якась така спорідненість відбулася під час лікування, і вони, ну, з превеликим задоволенням тепер приїжджають до своїх подружок. Я з Боною провела цілу весну в одній стайні, ми з нею обнімалися, я її годувала, а вона деколи навіть до мене лізла, до лиця моєго мене облизувала. То тепер ви залишитесь, мабуть, друзями назавжди? Так. Часто відвідуєш її? Просто так приїжджаєш, так? Так, десь раз в тиждень, раз в 2 тижні. Бона більш любить ячмінь їсти і дуже любить цукор. Вона... Ніжна, правда? Вона дуже ніжна. З тих пір дівчата з мамою вважають Бону своєю рятівницею. Люблять і поважають цю тварину, а ще вважають її незвичайною. Коні лікують не тільки таку проблему, як кашлюк. Коні лікують дуже багато проблем. Особливо діти, які мають проблеми з анурезом, з церебральним паралічем дітей, сюди також варто привозити. Дітей, які страдають аутизмом. Тобто різні психічні, психологічні, нервологічні проблеми вирішують якраз тварини. Є щось таке незбагненне, яке, можливо, ми і не знаємо, але наші пращури це знали. І колись в кожній хаті був і кінь, і лошадко маленьке, і чомусь батьки дозволяли це зимою приносити до хати. Новонароджені ягнятка, лошадка, вони гралися з дітьми, і наша нація була здорова. І тому, ви знаєте, нам треба своїх дітей вести не в комп'ютерні клуби, а все-таки шукати оті витоки нашого етносу. Звертатися до природи, до живих тварин, тому що в тому наше здоров'я і, можливо, наше майбутнє. Будь-який вершник на запитання, чому він вибрав саме верхову їзду, вам відповість. Коні – це моє життя. З конями я спілкуюся майже з самого дитинства, але так, щоб займатися професійно, то почала тільки недавно. Це для мене самі перші мої старти і дуже хвилююся, тому що ніколи не стрибала, і для мене це ще дуже важко, якесь таке неопізнане. Він дуже чуттєвий, він розуміє, коли людина його боїться. І от, чим більше ти боїшся коня, тим більше він боїться тебе, і він починає агресивно до тебе ставитися. До коней треба ставитися з любов'ю, тоді вони розуміють, що ти з найкращими намірами до нього йдеш, і все буде добре. Чи впливає якось на фізичний стан, на психологічний стан така дружба? Так, звичайно, коні, вони по собі, це певне лікарство. Вони заспокоюють тебе, дають певну енергію, певний такий вплив і натхнення. Вони заспокоюють тебе, коли ти нервовий, і взагалі вони, це найкращі друзі, вони і більше їх, от бачите, кусаються. Вони, дуже хороші тварини, вони до людей, як ти до них ставишся, так само і вони до тебе ставляться. А що особливо захоплює, це те, як легко 10-річна дитина справляється з 500-кілограмовим конем. Саме з 80-річного віку фахівці рекомендують професійний кінний спорт для дітей. Такий віковий поріг не випадковий. Наші діти нині дуже багато часу проводять за комп'ютером, спілкуючись зі своїми однолітками не на вулиці, а за допомогою інтернету і телефону. Сюди ж можна додати і шкільну лаву. В результаті у дитини в першу чергу псується постава і атрофуються м'язи ніг. Верхи на коні просто неможливо сутулитися, а регулярна їзда верхи допоможе малюкові сидіти правильно.